Франка – це село на нинішній етап, а колись це було величне місто, яке заснував я, князь Володимир, в 980 році. Білогородка – це зараз моя рідна домівка, бо моя батьківщина далека звідси, і тут я знайшла мій рідний дім. Білогородка – це моє життя, напевно, я тут живу все своє життя. Білогородка – це велике село, де я родився і живу вже 8 років. І ще я хочу передати привіт моїм друзям Андрію, Максу, Леї, Каті і Кристині. Ще не було Санкт-Петербурга, Москви не було. Взагалі не було ще Росії, а Білогородка вже була. Білогородка – це край мрій, котрі здійснюються. Це мій дім і дім моєї родини. Тому що коли я завагітніла, я обирала дім для мого первістка, то мій вибір пав на Білогородку. Білогородка – це село, яке я люблю. Це місце, де можна їсти солодковатого. Найкраще село в Київській області. Дружелюбне, гарне. Це хороше село, здорове, велике. Зажиточне, хороше. Білогородка – це дуже мощні вібрації позитива і радості. Змінити інфраструктуру, улучшити благоустрій і зробити наше найкраще в Київській області село. Хочу, щоб ми, білогородці, відчували себе справжніми європейцями. Я їй бажаю щастя і щоб вона була більша і більша. Бажаю білогородці побільше таких чудових людей, як ми, ви і багато моїх знайомих. Желаємо Білогородки процвітання всім жителям, да, Білогородки, звісно, теж процвітання. Будь завжди на позитиві і всіх благ.